Всіх вітаю на моєму каналі Світлани Гостях. Ось і перецвіли вишні переквітної кульбаби. А це означає, що уже цибулева муха вилетіла із своїх гнізд, які були утворені у ґрунті і зимувала вона у вас на грядках, якщо ви не обробили їх нічим. І ось я підходжу до своєї грядки із цибулею. Цибулева муха вилітає із землі приблизно у квітні, кінці квітня, на початку травня і літає навколо вашої цибулі. Потім вона в'їдається ось сюди, в головку цибулі, яку ви нещодавно висадили, і починає їсти. Цибуля починає гнити, чахнути, не рости. Ви побачите ось такі пожовклі кінчики цибулі. Але це в мене не від цибулевої мухи пожовкли, а від приморозків. Тому що ця цибуля була посаджена під осінь, приблизно жовтий-листопад місяць. Але завжди треба перевіряти на всяк випадок, чи є цибулева муха, чи вона внедрилась. Але зараз вона тільки внедряється ось сюди. Потім вона відкладе сюди яйця свої, і через тиждень, через 7-10 днів утворяться такі личинки, які підуть по стеблу і будуть їсти цибулю. Давайте подивимося, чи є в мене ось на цій цибулі личинки, тому що вигляд у неї не гарний. Зараз я ось так розірву і подивлюся. Ну, я не бачу нічого, але для профілактики, звичайно, треба перестрахуватися. Ось, бачите, нічого немає. Нема личинки, нема черв'ячка. Це просто від холоду. Всяк випадок, я все-таки оброблю цю грядку хімічним препаратом. Можна зараз обробити народними методами. Це тютюновий пил, це нашатирний спирт, але найпоширеніші препарати – це фітоспорин від цибулевої мухи та фітоверм. Фітоверм є інсектицидом, який завдає руйнування тримій системі паразита. Препарат викликає параліч і комаха гине від нестачі їжі. Вона не може їсти нічого, так сказати, давиться нею тим листям. Але головний недолік фітоверма – це фітоверм не діє на яйця, а саме зараз муха відкладає яйця. Дивіться, як можна знати, чи є у вас біля грядки, чи над грядкою є така муха. У мене, наприклад, я не бачу її. Яка ж вона на вигляд? Вона точ-точ така, як муха, звичайно, але менша за розміром. І якщо вона все-таки є, і грядка у вас велика, цибулева, то ви можете побачити мушки, які літають над цибулею. Це не звичайні мушки, це мушки, які будуть відкладати ось сюди свої яйця, із яких потім вилупляться такі маленькі черв'ячки. Є ще один препарат – це фітоспорин. Його можна купити у всіх магазинах спеціалізованих. Він є скрізь. Це досить дієвий препарат. Але перед тим, як його застосувати, його слід розчинити 35 грам препарату в 10 літрів води і замочити отриману суміш на 30 хвилин. Але є дуже багато препаратів від цибулевої мухи. Я особисто купую препарат, який називається рятівник від цибулевої мухи. Один-два рази оброблю, але він діє на личинки, які вже є ось тут. Я обробляю, і личинки гинуть. Дуже гарний препарат. В минулому році я його не знайшла, а у цьому році я вже бачила і хочу його купити. Можна для того, щоб попередити таку напасть, можна використовувати тютюновий пил. Його розпилюють поверх ґрунту на ділянці з цибулею.
одна столова ложка пилу без гірки і на один метр грядки. Але це робиться тоді, коли муха ще не вилетіла. Це приблизно десь березні, квітні. Чорновий пил мішають з річковим піском, ще мішають з нафталином. Нафталин дуже боїться цибулева муха, але я якось не дуже мені хочеться цибулю обробляти нафталином. Я якось посипала червоним перцем, то що в мене не було ні тютюнового пилу, ні деревної золи. Ну, не знаю, чи допомогло, чи ні, але я завжди використовую препарат рятівник від цибулевої мухи. Дуже мені подобається цей препарат. Також можна використовувати на шатирний спирт. Але для цього потрібно взяти відро води, розчинити в ньому 3 ложки такого спирту, і ближче до вечора цибуля обробляється саме нашатирним спиртом з водою. Цибулева муха дуже швидко плодиться, ну як і всі мухи. І тому один раз на 30 днів проводиться така обробка. Ну, але ж ми знаємо, що цибулю вибирають приблизно в другій половині липня, так що недовго вам прийдеться боротися з цією мухою. Але після того, як вибрали цибулю, на це місце вже важливо цибулю не садити, тому що муха може просто зануритись в землю і зимувати там, чекати, коли ви знову посадите сюди цибулю. Можна також використати деревний попіл. Зробили шашлик, залишився попіл, просієте. Можна купити, звичайно, його в садових квіткових магазинах. Можна покрити міжряддям цим попілом деревним. Або ж зробити розчин з водою. Для суміші потрібно 500 грам деревної золи розвести у воді, настояти добу, процідити, залити у пульверизатор, щоб були маленькі краплинки, і оприскати між цибулею. 1,5 літра на квадратний метр. Можна оприскувати соляною водою, розчином із солі. Але це шкідливо, тому що може привести до засолення ґрунту. У відрі з водою розводять 200 грам солі і обробляють таким розчином ґрунт. Але дивиться так, щоб не потрапляти на листя цибулі. Обробку, звичайно, проводять ввечері. Ось такі обробки я роблю. Звичайно, я не побачила мух. От дивіться, нема в мене над грядкою мух. Але я бачу пожовклі листочки. Я думаю, що це все-таки від морозів, тому що ця цибуля перезимувала в мене на грядці. І ось такі кінчики трішки примерзли. Тому що я не знайшла ні однієї личинки. А нема личинки, значить нема. З чим личинки немає, подивіться. Личинки немає. Так, але для профілактики я все-таки просиплю грядку золою. І вам раджу те ж саме зробити. Трішки пізніше, коли вилупляться вже, можливо, ви не бачили, але вони, що у вас літається муха, але можуть вилупитись личинки з яєць мухи і будуть шкодити ваші цибулі. І я тому раджу весь час так перевіряти цибулю, чи нема там личинок. Личинки побачили відразу хімічними препаратами. Не зробите це, не будете мати цибулі. Як би вам не хотілося, але від цієї напасті можна тільки, якщо не зробили профілактику, тільки хімічними методами. Дивіться, і з цієї сторони подивилась, і з цієї муха не літає. Бачите? Ну нема мухи. Але все одно треба посипати попілом деревним цю грядку, ніж цибулю. Ну, поливати сіллю я не буду, а попілом я посиплю. До побачення!